Мої вітання в прямому ефірі новини на 51-му каналі. З вами Анатолій Івченко. І далі про головне. Рятувальники Кам'янського затушили пожежу у квартирі по вулиці Матросова. Загоряння виникло у квартирі на 4-му поверсі житлового будинку. В одній з кімнат помешкання горіли крісло та домашні речі. Під час ліквідації пожежі надзвичайники врятували власника квартири. Чоловіка винесли з палаючої оселі та передали лікарям. Його госпіталізовано до Кам'янської міської лікарні швидкої медичної допомоги з попереднім діагнозом – отруєння продуктами горіння. Йдеться у повідомленні обласного управління служби з надзвичайних ситуацій. А у місті Вільногірську, що на Дніпропетровщині, рятувальники витягли з підвального приміщення занедбаної будівлі собаку, яка не могла звідси вибратись. Сигнал надійшов від місцевої мешканки. Жінка попросила допомогти тварині. Один з рятувальників спустився до підвалу та витяг тварину на поверхню. Йдеться в повідомленні прес-служби ДСНС. Невідомий за допомогою пістолета пограбував чоловіка, а потім викрав телевізор у жінки, яка його прихистила. Таке повідомлення від потерпілих отримали правоохоронці Тернівки. Чоловік розповів поліцейським, що коли повертався додому, до нього підійшов чоловік та попросив подзвонити. Отримавши телефон, кинувся тікати. Потерпілий наздогнав кривдника та намагався самостійно повернути телефон, але грабіжник дістав пістолет та став ним погрожувати. Після цього нападник поїхав до сусіднього міста та здав телефон в ломбард. Потім повернувся в Тернівку та попросився до своєї знайомої в гості. Жінка прихистила його, а коли повернулась додому, виявила, що телевізора немає. Нападника затримали. При обшуку виявилося, що пістолет іграшковий. Втім, все одно ступінь вини затриманого встановить суд, повідомляє сайт обласної поліції. У Дніпрі демонтували вже близько сотні кіосків, у яких незаконно продавали спиртне. 27 листопада демонтували одразу три тимчасові споруди на вулиці Робочій, що поблизу ринку Південний. Повідомили у комунальному підприємстві «Благоустрій міста». Власники не мали дозвільних документів, стверджує юрист підприємства Роман Олійник. В одному з кіосків під час перевірок інспектори комунального підприємства зафіксували продаж спиртного в заборонений час – після 22.00. А також реалізацію алкоголю на розлив, розповів юрист. Підприємець Юрій Щуцький з цим не погоджується. Якщо ви заходили всередину, там відбувається налив населенню пальоної водки, якщо можна так сказати. Тому що є і закуска, є, багато дуже звернень було мешканців, скарг на цю наливайку. Документи були подані в благоустрій. Документи були подані до КП «Благоустрій». Припис так дійсно був. Його подали на продовження, як встановлено. Сказали, все нормально, розглядається ваше питання. Ніхто нас більше не попереджав ні про що. Що будуть зносити сьогодні? Уявіть, скільки стоїть товару. Я ж як нормальна людина розумію, тут товару на сотні тисяч. Я б все забрав, бо це моє майно. Вкладені гроші. Я б, звісно, все забрав. А так, я ні сном, ні духом. У Дніпрі готують до запуску подовжений тролейбусний маршрут номер 19. Нову мережу проклали від вулиці Каверіна до вулиці Уральської, повідомляє прес-служба міськради. Подовжують маршрут за проханням місцевих мешканців. Тролейбуси цього маршруту курсують від вулиці Робочої до житлового масиву Тополя. Протяжність маршруту збільшиться на 1,5 кілометра. Запустять його вже наступного тижня. На оновленому маршруті номер 19 курсуватиме ще один додатковий тролейбус. Загалом їх буде 7. Це дозволить зменшити інтервал руху. Облаштували також ще 4 зупинки. Тепер їх буде 36, йдеться в повідомленні. Всі ми намагаємося дещо трошки економити, коли є можливість їхати тролейбусом, а не маршрутною таксі, то намагаємося добиратися електротранспортом. В даному випадку 2 зупинки – це хоча б і здавалося небагато, але це також вже позитив. Лучше до Уральської, правильно. Тому що субсидію сюди їдеш, а тоді пересідаєш на трамвай. Не дуже часто їздю, бо я вже стара. А це за субсидією. Прийдіть тоді. На число Грецію знайшов. Тобто дві зупинки по
продовжили, так? Це мало чи достатньо для вас? Я думаю, достатньо. А як раніше добиралися сюди? Трамваєм або А. 28-29 листопада у Дніпрі трамваї маршрутів номер 12, 17 та 19 змінять напрямок. Тимчасові зміни пов'язані з ремонтом трамвайної колії на вулиці Вокзальній. Про це повідомили УКП «Дніпровський електротранспорт». Ну а наразі це всі новини. Залишайтеся з нами і дізнавайтеся більше інформації. З вами був Анатолій Івченко. На все добре.